Щорічно 14 жовтня мешканці Новопокровки відзначають День села. Воно засноване у 18 столітті, має свою історію, традиції та надбання своїх видатних та працьовитих мешканців. А таке свято – гарна нагода зібратися односельчанам разом, згадати минуле, обговорити плани на майбутнє та поділитися здобутками громади. Саме в цей день з'їжджаються до свого рідного куточка люди, які тут народилися та виросли, живуть та працюють на благо своєї малої батьківщини. Сподіваємося, що буде життя налагоджуватися, і наші діти, і онуки теж будуть залишатися в селі, що буде наша громада розвиватися, рости і буде збільшуватися. На декорованій сцені мешканців села чекав святковий концерт. Артисти підготували вокальні та хореографічні композиції. Всіх присутніх радували своїми виступами як вихованці місцевої школи, так і самодіяльні колективи. На дні села я буду танцювати. Весь народ на мене дивиться. Слова подяки мешканцям Новопокровки висловив і голова селищної ради. Побажав громаді й надалі такої згуртованості, яку вони проявили під час організації Дня села. Наголосив, що такі гуляння єднають односельчан. Проте він вдячний не тільки щирій творчій підтримці людей, а й фінансовій від меценатів. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, але основні – це КСЖ «Агро», керівник Касьянов Сергій Павлович, який допомагає не тільки в святах, але й він інших питаннях, які пов'язані з соціально-економічним розвитком нашого села. Є приклади, де він за кошти підприємства построїв нову котельню. Зараз вони отопляють цю школу на території, якої ми знаходимося. Дорослі пускалися в танок під виступи місцевих гуртів, для дітей була організована розважальна програма. Найменшим гостям свят облаштували окрему ігрову зону. Наприкінці урочистої частини усіх бажаючих пригостили справжнім українським кулішем. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».